чергова пара фінальна. Якщо за логікою, це може бути пара Віктор Коваль Вінницької області. Може бути ця пара. До пострілу добрався Старшевський вже. Влучно стріляє. Тепер вже залишається ножі кинути. Добре, він влучити не вдається. І, ах, ні. Ще ніж, здається, пострілу. Показує арбітр, що зачепив ніж по ходу. Суперник з Вінниці теж влучно стрільнув, але з ножем не впорався. Ну і ось час переможця, а Віктор Коваль ще до канату лише добрався. У сітці піднявся ще раз, неправильно виконав дію, заводиться ще раз. Ну, тут може бути і, знаєте, достроково, якщо мав би спортсмен добратися вчасно, ну, маю на увазі вписатися в час, то треба поспішати, я думаю. Таке враження, що може і був би радий, щоб не дійшло до двобою. Що зараз? Спортсмен підходить до суперника в ринг, значить, все-таки спортсмен з синім поясом одержав перемогу, а хто це? А можливо, це пара, де були двоє з Хмельницької області, Артем Баценко і Олександр Товбаса.